До редакції нашого телеканалу звернулася родина військовослужбовця із 54-ї окремої механізованої бригади 25-й батальйон 2-га рота Руслана Яневича. Родичі розповіли, що він безвісти зник ще 2 грудня минулого року поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Кажуть, того дня безвісти зникло іще 12 військовослужбовців бригади. Родичі оббивають пороги в усі можливі служби. Їм кажуть, що Руслан Яневич не вважається загиблим, а швидше за усе може бути у полоні. Однак де саме, ніхто не каже. Чоловіка чекають удома дружина, 3 діток і онук. Вони є переселенцями із Херсонщини і нині родина мешкає на Тернопільщині. Був спочатку під Кураховим, а потім їх перевели в НП Білогорівку. Останній раз виходив на зв'язок 2 грудня. Ми одразу звернулися до командування. Ніхто нічого нам не говорив, зовсім нічого. Ми одразу почали подавати заявки на розшук, в Червоний Хрест, в Національну поліцію, здали ДНК, здали все, що тільки можна. Відповіді не було ніякої. Через деякий час зв'язалася з нами його бригада, командир. Сказав, що він безвісти зниклий. 6 лютого так само прийшло рішення, сповіщення, що відбувається службове розслідування, розслідування за фактом зникнення військовослужбовця. Через 5 днів прийшло рішення, розслідування закрите, статус безвісти зниклий. Прошу допомогти знайти батька. Між тим, родичі зниклих безвісти військовослужбовців із 54-ї бригади нещодавно збиралися на мирну акцію під координаційним штабом. Цією акцією люди намагаються привернути увагу до їх проблеми, бо ж, кажуть, живуть у невизначеності, що із їх рідними вже не один місяць. Родичі дали контакти військового із батальйону, за яким числився Роман Руслан Яневич. Утім, про те, чи відомо щось про цього військовослужбовця, там нічого не сказали. Інформацію я вам надати, на жаль, не можу. По одній простій причині, тому що хлопці знаходяться далеко від мене. Це раз. Друге, то, що я не офіційне лице, щоб вам давати таку інформацію. Ну, є процедура, по якій звертаються близькі родичі до командування, чи через воєнкомати і надають тоді інформацію. Варто зауважити, що прямих телефонних контактів у 54-ту бригаду знайти не вдалося. Ми спробували сконтактувати з бригадою у месенджері, але за наданим ними контактом до заступника командира батальйону поки не відповідають.